Доброго дня, це канал і я, і мої кози, і в мене є хороша новина. Ось. Так, 26-го, в п'ятницю, рівно за тиждень від нині, буде розіграш призів о 1-й годині дня. Хто буде брав участь, пильнуйте, щоб не забулися. Ми так робимо у бідній час. Даємо тиждень на те, щоб ви писали коментарі. Ось, щоб ви, хто ще хоче взяти участь, а не підписався на мій канал і на канал Hunt Farming, то посилання буде в коментарах на їхній канал. Ну, а на моєму ви і так будете, якщо вам сподобається і схочете брати участь, сподобаються призи, то підписуйтеся і будемо брати участь. У нас погода прекрасна, прекрасний день сьогодні, нині свято Спаса, яблучного Спаса ще кажуть, так що я вас вітаю ще з святом всіх. Ось, і бажаю всім удачі, хай Бог дасть нам миру, здоров'я, перемоги і всього найкращого. Ну, а я вам покажу, які будуть призи на розіграш. Ось така прекрасна мультиварка. Красота. Ось така. Ось тут. Все пише. Ось. Це перше місце. Будемо обирати. Це в нас друге місце. От. Перга. Медоносна продукція від Медюа. Ось це призи, перше і друге місце від каналу Hunt Farming. Ось тут перга. Це у нас квітковий пилок. Ось, ну це мед, само собою. Це різні горішки. Ось мед з горішками. Так, зараз, щоб влізти мені. Так, ще один мед з горішками. От, це вроді мигдаль, якщо я не брешу. Так, мед з горішками пише так само, але це ось такі горішки мигдальні. Тут горішки мішані з медом. Ось. І тут фундукові горішки. Бачите, мед вже позастигав, так що ще тут є свічка з воску, але вона в холодильнику стоїть, я її так не виношу, щоб вона не топилася. Ось такі коробочці, це друге місце, ну і третє місце, зараз я вам покажу. Ну а третє місце, це мої сири, ось такими сердечками, ті, що мені форми прислали, я робила. Ось. Це все шкірочка натуральна, тут нема латексу. Ну і мраморний в мене вже завакумірований. Ці я завакумірую. Ось перед відправленням. І, бо ще зараз він ще файно, хай обсихає ще більше. Хоча він вже досить гарну шкірочку має. Ось натуральну. Все прекрасно. Ну, поки він ще визріває, хай визріває. Ну, а це вам квіточки. Даруємо переможцю. Хай Бог дає вам всім удачі. Хто хоче брати участь, пишете коментарів необмежено. Ось і будемо проводити розіграш. Всім удачі, всім миру, здоров'я. Ще раз вас всіх зі святом. Хай Бог дає, щоб скоріше настав мир і скоріше настала наша перемога. Щоб наші захисники верталися додому живі, здорові. Ось. Щоб все було в нас як найлучше. Так що гарного мирного неба всім і до зустрічі. Чекаю ваших коментарів, поширюйте відео, діліться, щоб більше люди знали про розіграш. Ось і повторюю, розіграш буде в п'ятницю, 26 серпня. О 1-й годині на каналі Мому, я і мої кози.
Ось. Подарки поїдуть новою поштою відправимо. Ось такі діла. Так що всім удачі, підписуйтеся і будемо спілкуватися. А зараз до зустрічі всім. Па-па-па-па, мирного неба і скорішої перемоги.